Не можна байдуже ставитися до стану довкілля. Тому національний проєкт «Книга рекордів України» та діловий клуб «CEO Club Ukraine» започаткували всеукраїнський проєкт озеленення України та запропонували висадити 1 мільйон дерев за один день по всій території нашої країни. До проєкту долучився і Славутич. Від самого ранку 15 жовтня поблизу скейт-парку зібралися небайдужі до стану довкілля славутичани та організаторки акції. На самом деле, это было просто такое как бы ссылка на регистрацию ещё весной. Вот, я туда оставила как один из волонтёров, вот, и потом же из-за карантина оно всё прекратилось, перенесли. И уже осенью организаторы мне позвонили, сказали, что вот есть несколько человек, которых в Славутичи тоже зарегистрировались. Хотите ли вы продолжить свою инициативу? Я говорю: "Да". И они мне дали ещё телефон Валентины. И мы вдвоём обзванивали, ходили в администрацию, утверждали план, искали лопаты, заказывали саженцы. То есть это не только моя заслуга, это вот еще Валентина, она как представитель своей общественной организации. Нашу организацию, громадскую организацию «Переможці Чорнобиля» запросили до участі у цій акції. Спочатку я подумала, що ми можемо зробити. Тобто у нас небагато членів, і ми не прибуткова і не комерційна організація, ми не можемо не закупити дерев, нічого. Але потім, коли я походила по місту і побачила, в якому стані знаходяться наші дерева, я поняла, що ми потрібно це робити. Кинули клич в Фейсбуці, наші однодумці знайшли Олександру Бондаренко. Вона нас підтримала. Подальше ми звернулися до організаторів акції, сказали, що ми можемо допомогти. Було направлено листа до ісполкому. Ісполком дав згоду, відділ архітектури нам допоміг з локацією. Надалі потрібно було знайти фінансування, звідки ж взяти гроші. Я звернулася до нашого будинку, київського третього будинку. Мене підтримали дуже багато сусідів і сказали, що ми закупимо за свої кошти. Підтримала ініціативу родина Кардаш Валентини, підтримала ініціативу родина Клюєвих, родина Медведь Віталія, ну, ще багато інших. Ми купили саджанці за свої гроші, вирішили трошки прикрасити місце до ось цієї акції, що буде відбуватися 17 жовтня. А акція називається «1 мільйон дерев в один день». Ну, будемо надальше за деревами своїми слідкувати, да, поливати, бо акція така, що ти садиш дерево і ти його повинен доглядати. Да, це дуже важливий момент, тому що багато висаджуємо, але мало хто турбується в подальшому. Приємно, що до озеленення долучилися й діти, які для себе вже зараз бачають позитив зробленої справи. Я знаю, що ви влітку тут катаєтеся. Наскільки це важливо для вас, що от ви долучилися і ви знаєте, що ви вже як справжні чоловіки посадили дерево? Ну, типу, дуже цікаво, що буде, типу, через 5 років там буде велике дерево, або взагалі не буде, типу. От. А треба які? Кислород чище на скейт-парку буде після чернігівців. До акції долучалися цілими родинами, а колективний дух захопив не лише дітей, а й дорослих. В нашому місті дерев'я вокруг ростуть багато, вот, але культурних таких, от, крім сосен, практично у нас нічого нету. В своє время, коли я там учився, то у нас часто були суботники. Не перше дерево висаджуємо, скажімо так. Ну, а молодежь, ну, вони ж, як би, виходить, начинают участвовать в жизни города, вот, и это коллективный труд. Я считаю, что это очень полезно для них. Вот. Ну, собственно говоря, все. Ну, я вважаю, що дітей немає іншого способу навчити, тільки показати їм, що ми так робимо, бо так вчаться всі. Вони бачать, що ми так робимо, і вони так роблять, а просто бла-бла-бла-бла, ну, без толку. Я думаю, що це класно, тому що Славутичу це, ну, скільки, більше 30 років, дерева старіють. І ті дерева, які є, їм потрібно готувати зміну, поки вони ще є. Так, об'єднавши зусилля, славутичани змогли не лише долучитися до всеукраїнської акції, а й зробити корисну справу,
яка наочно демонструє колективну історію успіху. Ніхто нас не фінансував. Тобто, грубо говоря, ми самі взяли лопати свої, самі взяли деньги, да, купили ці саженці. Тобто, в своє личне свободне время ми цю ініціативу осуществляємо. Да, а все для того, чтобы популяризировать среди жителей вообще страны наш Славутич. Потому что если будет количество миллион деревьев посажено, да, благодаря этой акции, то эта акция, она как бы будет Украины. Да. И то есть там же будет название нашего города, то есть люди будут знать, что есть такой прекрасный город, что сюда можно приехать, здесь очень искренние люди, которые действительно любят свой город. А ще у нас з'явилося 41 дерево. Це і калина, і клини, і фруктові дерева, ба навіть павлонія, цвітіння якої вражаюче, неймовірне. Це дерево називається павловнія. Воно цвіте дуже гарно, скоро росте. Нам принесли 3 саджанця. Родина Журавель виростила саджанці і принесли сюди, щоб ми його тут в міському парку посадили. За що ми дуже вдячні, будемо спостерігати разом з родиною Журавель за ростом цього дерева. Природне середовище було, є і буде незамінним партнером людей у їхньому повсякденному житті. Ми черпаємо з природи всі багатства, а її краса і велич залишаються нашим головним скарбом. В умовах хворої природи не може бути здорових людей. Це аксіома, зміст якої важливо усвідомити кожному з нас. Яке майбутнє чекає нові покоління людей, залежить виключно від нас нинішніх. Від імені усіх славутичан дякуємо активним містянам, які долучилися до акції, і разом з найменшим учасником закликаємо славутичан продовжити добру справу. Скажи, скільки тобі років? 6. Це перше дерево, яке ти садив своє життя? Да. Но сейчас я еще садил то дерево, еще садил, кажется, то дерево. А сейчас я копаю еще для какого-то дерева тоже. А скажи, будь ласка, що б ти міг сказати чоловікам, які вже дорослі і ще жодного дерева не посадили? Сказав би, що ідіть садіть дерев'я. А наостанок додамо, що натхненні акцією мешканці третього будинку київського кварталу продовжили висадку дерев ще й на прибудинковій території.